Гнила система управління державою, яку потрібно міняти. За це стояв Майдан 2 роки тому. Тоді багато говорили про очищення, у першу чергу судової гілки влади. Можна скільки завгодно ловити корупціонерів, можна приводити їх до суду, але суди будуть відпускати під грошову заставу, вони потім будуть тікати за межі України. Тобто система не працює і вона не працює на сьогоднішній день. Ще восени 2015-го від президента пролунала гучна заява. На звільнення чекають майже 400 українських суддів. Справедливо? Начебто так. Втім, виявилося, зняти мантію збираються не із заплямованих, а з тих, хто досяг 65 років. Або з тих, хто хоче піти за власним бажанням. У всіх інших – імунітет, бо звільнити служителів Феміди можна лише за поданням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Кандидатів же для люстрації знову ж таки мають затвердити голови місцевих судів. От і складається парадоксальна ситуація, коли система має люструвати сама себе. Коли ми від комітету робили запит, хто відповідає вас до реєстрації, яким критеріям відповідає, з якого часу він працював, нам приходила відповідь, що таких людей в них немає. Після Революції Гідності жоден із суддів Хмельниччини не втратив мантію за порушення присяги. Водночас члени люстраційної комісії громадської ради вважають, в області за це мають бути звільнені щонайменше 60% суддів. На їхню думку, найгірша ситуація із суддівською порядністю у місті Хмельницькому, а також у Чемеровецькому, Красилівському, Городоцькому та особливо у Ярмолинецькому районі. В Ярмолинецькому районі взагалі, як на мене, починаючи від міліції, але надіємося, що там вже поміняли, і включаючи всю систему гілки влади, переважно треба міняти, включаючи працівників, керівників РДА. Думки пересічних краян ще радикальніші. Всупереч рішенню Венеціанської комісії, треба очистити не якийсь відсоток, а всю систему, щоб вона, як гідра, не обросла новими потворними головами. То, що міняти потрібно, то це факт. Але потрібно системно, системно. Це оці точкові, воно нічого не дасть. Ще одне гасло Революції Гідності – європейські стандарти. Від весни 2014 року про євроінтеграцію не говорив тільки Ледащий. 2 роки поспіль громадян годували обіцянками про покращення стосунків з Європою та безвізовий режим. Ті процеси, які відбуваються, вони повинні стимулювати, як я вже сказав, закордонних партнерів, інвесторів, бачити в Україні стабільного, надійного партнера, чого зараз немає. 2 роки тому на Майдані вимагали і свободи слова. Зараз начебто із цим проблем нема. Всі говорять все, що хочуть, забуваючи, свобода не беззаконня, а передусім відповідальність. І за вчинки, і за слова. Свобода слова – це не тільки сказане, а це і реакція. Це те змінене, виправлене на краще, що змушена робити влада. Те, що робиться зараз дуже часто в засобах масової інформації, які, на жаль, переважно належать олігархам, відтворює переважно точку зору власників, а не справжню об'єктивність. А от міліцію таки вдалося перетворити на поліцію та набрати абсолютно нову генерацію правоохоронців. Вони не заплямовані та самі вірять у справедливість. Принаймні поки що. Краяни ж сподіваються, нові поліцейські не спаплюжать честь мундира. Я думаю, що будуть часами, тому що в мене була ситуація, наприклад, я порушив незначні правила дорожнього руху, да? Вони просто зробили зауваження. Раніше до цього зразу бігли поліцаї наші і штраф зразу виписували. Ну, я думаю, що буде все нормально у нас. Хороші хлопці, дівчата теж. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.